дня, шановні мої п'ятикласники! Давайте ми з вами сьогодні почнемо наш урок на тему «Алгоритми з повтореннями». Сьогодні ми маємо пригадати все, що ми вчили на попередніх уроках, актуалізувати наші знання, які ви, можливо, ще не забули за період карантину, і вивчити нашу сьогоднішню тему уроку. Ну а почнемо ми з того, що пригадаємо, що ж ми вчили на попередніх уроках. Для цього дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке алгоритм? Це поняття вам відоме ще з початкової школи. І я впевнена, що всі вже знають, що алгоритм – це послідовне виконання команд, яке спрямоване на те, щоб виконати конкретне завдання. При цьому пам'ятаємо, що це послідовне виконання скінченних команд. Тобто будь-який алгоритм має свій початок і свій кінець. До речі, цікавий факт, що сам термін «алгоритм» прийшов до нас зі Сходу, тому що він походить від імені відомого математика Мухаммеда ібн Муси аль-Хорезмі. І коли його ім'я європейські вчені перекладали на латинь, вийшло «алгоритмус». Звідси і слово «алгоритм». Переходимо до другого питання. Які три основні типи алгоритмів ви знаєте? З попередніх уроків ми вже мали би запам'ятати три основні типи алгоритмів. А саме, лінійний, циклічний, або інша його назва, це алгоритм з повтореннями, та розгалужений. Тобто розгалужений, який має певне розгалуження. Ну і давайте пригадаємо, що ж таке лінійний алгоритм, адже про нього ми говорили на попередніх уроках. Тому дайте, будь ласка, відповідь на питання, що таке лінійний алгоритм. І я думаю, нескладно буде згадати, що лінійним ми називаємо той алгоритм, в якому всі команди ми виконуємо одна за одною, тобто в чіткій послідовності. Ну і давайте ми пригадаємо, як же виглядає лінійний алгоритм. Для цього пригадаємо, як ми будуємо блок схеми для лінійного алгоритму. Сподіваюся, що всі вже знають, що блок схема – це графічне зображення будь-якого алгоритму. Тому дивимось уважно на нашу блок схему. Всі ми пам'ятаємо, що алгоритм ми починаємо будувати із команди початок, яку ми зазначаємо у такій фігурі, як овал. Далі у блок схемах кожна команда зазначається у прямокутнику. Перед вами блок-схема для такого алгоритму, як перехід через дорогу. Відповідно, кожну команду, яку ми маємо виконати, ми записуємо у прямокутниках. Звідси бачимо, що перша команда буде «Підійди до переходу», друга – «Дочекайся зеленого сигналу», далі буде команда «Перейти вулицю», ну і, звісно, далі ми зазначаємо кінець нашого алгоритму. При цьому зверніть увагу, що початок і кінець алгоритму ми зазначаємо в однакових фігурах, в овалі. Але уявіть, що перед вами така ситуація. Ви маєте перейти дорогу, тобто виконати даний алгоритм, не один раз, а декілька. Тобто виконати певний повтор. Якби ми це робили, використовуючи лінійний алгоритм, то і всі наступні команди ми би писали в одну лінію. Тобто знову би ми зазначали «Підійди до переходу», «Дочекайся зеленого сигналу» та «Перейди вулицю». І так декілька разів, доки не перейдемо всі пішохідні переходи. Тому в інформатиці вирішили скоротити ці записи, ввівши таке поняття як «алгоритм з повторенням». Тому ми переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. А тому згадаємо таке. Коли ви ходите довкола або виконуєте щоденні свої дії, задайтесь таким питанням. Чи є в навколишньому середовищі повтори? Тобто, чи є в вашому житті якісь дії, які ви повторюєте раз за разом? Або які відбуваються один раз за іншим, не змінюючи свого порядку? Одразу в голову приходить тема, як відома ще нам з природознавства, колообіг води в природі. Адже, як ми знаємо, цей процес є постійним. Вода випаровується, перетворюється в хмари, осідає як опаде, після чого цей процес повторюється. Тобто в природі також є алгоритми з повторенням.
Іншим відомим прикладом можемо назвати такий алгоритм, як зміна сезонів. Зима, весна, літо, осінь. Цей порядок є незмінним, тобто ці сезони повторюються один за одним. Відповідно, ми спостерігаємо повторення. Але і в житті кожного школяра є певний алгоритм з повторенням, який відомий вам як таке поняття «розклад дня» або «розпорядок дня». Завжди зранку ми встаємо, робимо зарядку, чистимо зуби, їмо, йдемо до школи. Або в когось це може виглядати по-іншому, в залежності від того, що є в вашому дні. Це і все решта, що ми зазначали, є якраз прикладами алгоритмів з повтореннями. Але в них є іще одна назва, про яку ми вже говорили – цикли. Тому давайте розбирати тему нашого сьогоднішнього уроку. Алгоритми з повтореннями, або ще їх називають циклічні алгоритми. Для початку виведемо таке поняття. Що ж таке цикл? Багаторазове виконання одної і тої самої послідовності команд ми якраз називаємо циклом. Відповідно, базуючись на цьому терміні, можемо вивести наступне поняття, що алгоритм, який містить цикл, ми називаємо циклічним алгоритмом або алгоритмом з повторенням. Давайте наведемо такі приклади. Візьмемо просте завдання – збери 5 грибів. Якщо збір грибів – це є дії, які повторюються, відповідно до них ми будемо вибудовувати саме алгоритм з повторенням. Тому набудуємо таку блок-схему. Ми вже знаємо, що завжди є початок в нашій блок-схемі, а далі зверніть увагу одразу на третю фігуру. Тобто почнемо одразу з команд «Підійди до гриба», «Зірви» і «Поклади в кошик». Це є набір команд, який нам необхіден, щоб зібрати один гриб. Але в нас, згідно з умовою, треба зібрати 5 грибів. Тому над ними ми завжди вибудовуємо додаткову фігуру, в якій ми вказуємо кількість повторів, яка необхідна для нашого алгоритму. В нашому випадку це буде 5 повторів, тому ми добудовуємо команду «Повтори 5 разів», після чого ми наводимо набір команд, які треба повторити, і зверніть увагу. Після команди «Поклади в кошик» стрілкою ми виводимо команду, що далі ми робимо цикл. Тобто після «Поклади в кошик» ми бачимо, що треба повернутися до другого елементу і почати повтори. Після того, як ми виконуємо всі 5 циклів, ми переходимо вже іншою стрілкою до команди «Кінець». Зверніть увагу, що у нас з'явилася нова фігура в нашому зразку. Тобто в блок-схемі з'являється новий елемент. Це важливо запам'ятати, тому що коли ми маємо справу з повтореннями, у блок-схемах ми їх завжди вказуємо саме у такій фігурі, як шестикутник. Але зверніть увагу, що повтори мають мати чітку кількість разів. Тому можна ще виділити, що повтори ми розділяємо на дві категорії – з відомою кількістю повторів і невідомою кількістю повторів. Коли ми маємо справу саме з відомою кількістю повторів, ми зазначаємо їх всередині шестикутника. А до прикладу, ми маємо справу з алгоритмом, в якому невідома кількість повторів. Це ми бачимо якраз на наступному слайді. Змінимо трошки наше завдання. Замість умови «збери 5 грибів» поставимо умову «збери всі гриби». Як ми бачимо, точну кількість грибів нам не вказано, лише конкретне завдання. Тому ми вводимо обов'язкову умову, при якій будуємо наше завдання. Уявімо, що гриби ми збираємо на галявині. Тому для виконавця нашого алгоритму ми одразу ставимо запитання. На галявині є гриби? І два варіанти відповіді – так, ні. У випадку, якщо виконавець дає нам відповідь «так», ми задаємо йому набір команд, який ми вже наводили в попередньому зразку. «Підійди до гриба, зірви, поклади в кошик». Після того, як виконавець зробив ці команди, він повертається до нашої умови і знову запитує «на галявині є гриби?». Доки гриби будуть на галявині,
алгоритм буде виконуватись. Але як тільки виконавець отримує відповідь «ні», відповідно, алгоритм закінчується, адже завдання ми виконали. На галявині вже не буде грибів, відповідно, нема чого збирати. Саме так ми вибудовуємо алгоритм, в якому невідома кількість повторів, накладаючи відповідну умову. І доки умова виконується, виконується і повторення. Тому давайте зараз спробуємо разом виконати таке завдання. Перед вами є блок-схема, але, як ви бачите, в ній відсутні деякі елементи. Саме це і буде ваше завдання. Доповни цю блок-схему. У нас є конкретне завдання. Посади 5 саджанців дерев. Перед тим я зазначала, що перед тим, як подати команду повторення, ми маємо знати, які ж саме набір команд ми маємо виконати. Подивимось, що в нас є. На блок-схемі нам подано початок, але далі не подано ні фігури повторення, ні закінчення нашої блок-схеми. Проте ми бачимо, що вже є команди «викопай ямку», «посади саджанець» і «закопай ямку». Думаю, юні натуралісти добре знають, що наступною командою в нас мало би бути «полий саджанець». Після того, як ми закінчили набір наших команд, які ми будемо зациклювати, тобто пускати на повтор, ми ставимо команду «повтори». Ну, а згідно умови ми бачимо, що якщо нам треба посадити 5 саджанців, відповідно, і повторити маємо 5 разів. Після того, як умова виконається і повторення завершаться, ми завершуємо нашу блок-схему командою «кінець». Ось таке простеньке завдання, але, думаю, легке для вашого розуміння. Ну, а зараз невеличка пауза. Всі ми знаємо, що працювати і вчитися – це добре. Але коли ми довго працюємо з комп'ютером, або в нашому випадку з телебаченням, змучуються найбільше наші очі. Пропоную провести невеличку гімнастику для очей. Подивіться уважно на набір наших вправ і давайте повторимо разом. Отже, вправа номер 1. Зверніть увагу, є спеціальні підказки. Зараз ми з вами разом маємо очима подивитися спочатку вгору, вниз, тепер ліворуч і праворуч. Повторіть цю вправу зі мною 2 рази, щоб наші очки трошки відпочили. Отже, вгору, вниз, ліворуч, праворуч і ще раз. Вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Наступна вправа. Ми робимо колові оберти очима. Отже, робимо 2 оберти в праву сторону очима, 2 оберти в ліву, щоб наші очки ще більше відпочили і ми були готові працювати далі. Починаємо вправу, кручучи очками вправо. І раз, два, а тепер ліворуч. Раз, два. Ну, а тепер, я думаю, всі вже знають в 5 класі, що таке діагональ. Тому ми зараз дивимося по діагоналі. Спочатку подивіться уважно в верхній лівий кут кімнати. Тепер одразу дивимося в нижній правий кут кімнати, тобто очима проводимо діагональ. Тепер переводимо погляд в верхній правий кутик. І ведемо очима діагональ в нижній лівий кутик. Вже трошки легше нашим очим, правда? Ну і останні 3 вправи. Робимо їх трошки швидше. Отже, тепер умовно малюємо нашими очима невеличкий квадратик. Починаємо з верхнього лівого кутика. Раз, два, три, 4. Тепер так само пробуємо малювати 8 нашими очима. Починаємо за моїм пальчиком, щоб вам було легше зорієнтуватися. Раз, два, і привели в точку початку. А тепер так само 8 малюємо, але вже як наче вона стоїть, а не лежить як в попередній вправі. Так само за моїм пальчиком, щоб нам було легше. Раз, два, 3, 4. Наші очки трошки відпочили. Фізкульт-хвилинка на цьому закінчується. Пам'ятайте, що можна це робити не тільки дивлячись уроки, але й зазвичай, коли ви просто працюєте на інших якихось уроках, щоб мати невеличку паузу для ваших очей. Ну, а ми продовжуємо.
коли ми говоримо про алгоритми на уроках інформатики, це не завжди суха теорія. Алгоритми ми в 5 класі, як ви знаєте, використовуємо в такому середовищі програмування, як Scratch. І як ви знаєте, для кожної команди і для кожного алгоритму є відповідний скрипт. Давайте нагадаємо, що таке скрипт. Як ви бачите, скрипт – це ось ці команди, які ми вибудовуємо в середовищі Scratch, коли будуємо алгоритми для нашого виконавця. Ну а як називається виконавець в середовищі Scratch? Ви вже також знаєте. Правильно, це є спрайт. Будь-який виконавець у алгоритмах в середовищі Scratch називається спрайт. Легко запам'ятати, адже звучить так само, як відомий бренд мінеральної води. Отже, коли ми говоримо про цикли в середовищі Scratch, виділяють 4 основні види повторів, тобто 4 основні види циклів. Це такі, як безумовний цикл, цикл з лічильником, цикл з передумовою та цикл з післяумовою. Для кожного типу циклу є відповідна команда в Scratch. Давайте розберемо кожну з них. Отже, безумовний цикл. Він формується за рахунок команди «завжди». І коли ми його ставимо в середовищі Scratch, це означає, що ми зациклюємо наше повторення і, використовуючи безумовний цикл, алгоритм буде виконуватися нескінченну кількість разів, доки ми самі його ручно не зупинимо. Цикл з лічильником, натомість, завжди має в своїй основі конкретну кількість повторів. І виглядає він ось таким чином. Тобто, спочатку ми у відповідний лічильник маємо записати кількість повторів, яка нам необхідна, а далі, всередині цього скрипта, ми вибудовуємо тіло нашого алгоритму. Тіло алгоритму, як ви вже знаєте, це той набір команд, які ми ставимо всередину цієї команди повторення. Ну і останні дві – цикл з передумовою та цикл з післяумовою. Давайте розберемося для початку з передумовою. Коли ви бачите таке формулювання, як «завжди, якщо», це означає, що перед тим, як виконати повторення, ми маємо задати йому умову. Тому у відповідне поле ми маємо вписати умову. Для прикладу, завжди, якщо об'єкт рухається праворуч, то повторити набір команд необхідний для того, щоб він робив кроки праворуч. Тобто, якщо ми не вкажемо правильну умову, відповідно, тіло циклу не буде виконуватись. Адже наш виконавець не зрозуміє, що конкретно йому треба повторювати і яка для цього умова. Ну, а коли ми говоримо про цикл з післяумовою, це означає, що ми спочатку виконуємо набір наших команд, а потім перевіряємо, чи задовільняється наша умова. Тому що, як ви бачите, тут формулювання «повторювати поки» і далі наша умова. Наведемо приклад. У мене є набір команд. Зробити 10 кроків, повернути ліворуч і зробити ще 20 кроків. Це буде тіло нашого циклу, який ми вкажемо ось тут. Перед тим ми вкажемо обов'язкову умову. Повторювати, поки не торкнеться об'єкту номер 2, тобто якогось об'єкту в нашому алгоритмі. І, відповідно, алгоритм, який ми введемо як тіло циклу, буде повторюватися раз за разом, доки не торкнеться наш виконавець якогось іншого об'єкту. Давайте зараз ми наглядно продемонструємо кожен із цих типів циклу. Отже, уважно дивимося на слайди. Спочатку розберемо такий тип циклу, як безумовний. Завжди. У нас є наш виконавець, ось цей хлопчик. І ми даємо йому такий набір команд, тобто вибудовуємо таке тіло циклу. Переміститись на 5 кроків, чекати, і якщо границя, тобто якщо він дійшов до краю, то відбитися. Якщо ми ставимо умову «завжди», відповідно, коли ми нажмемо команду «початок», то наш виконавець має рухатися постійно, доки ми вручну не вимкнемо наш алгоритм. Перевіримо.
Отже, ми запускаємо демонстрацію. Як ви бачите, вверху є зелений прапорець. І натиснувши його, виконавець починає виконувати наш алгоритм. І як бачите, він відбився від краю і рухається далі. Після чого ми натискаємо «Завершити алгоритм» і тільки тоді виконавець зупиниться. Тобто він буде продовжувати рухатися постійно, доки ми самі вручну не нажмемо кнопку «Стоп». Ось так і виглядає безумовний цикл, тобто цикл, який виконується завжди. Переходимо до наступного – цикл з лічильником. Персонаж той самий і фактично той самий набір команд. Ми задаємо йому команду «Переміститися на 10 кроків». І зазначаємо, що повторити цей набір команд він має 10 разів. Тобто, якщо ми правильно склали і умову, і тіло нашого циклу, наш виконавець зробить зараз рівно 10 повторів, після чого сам зупиниться. Перевіримо, чи це дійсно так. Отже, ми запускаємо наш алгоритм. Виконавець виконав рівно 10 повторів і зупинився. Якщо б ми хотіли, щоб виконавець зробив більше кроків, відповідно, ми мали би вказати це в своїх алгоритмах. Тобто, або змінити йому кількість кроків, або кількість повторів. Лишень при цьому можна буде судити, яку відстань здолає наш персонаж. Ідемо далі. Переходимо до циклів з передумовою. Завжди якщо. Перед тим, як його ввести, ми накладемо невеличке ще додаткове завдання для нашого персонажа, тобто для нашого виконавця. На початку алгоритму він буде нас запитувати: «Мені треба йти вперед?» Тобто ми маємо дати йому конкретну відповідь. Якщо ми зазначимо, що відповідь «так», то лише й в цьому випадку він почне виконувати тіло нашого алгоритму, тобто переміщатися вперед. І як ви бачите, в кінці є команда «якщо границя» – «відбити». Тобто він буде рухатися постійно. Але якщо ми йому вкажемо неправильну відповідь, відповідно, він не буде виконувати цей алгоритм. Перевіряємо. Запускаємо наш алгоритм. І як ми бачимо, є спеціальне поле, в яке ми вводимо йому відповідь. Вводимо відповідь «ні». Персонаж нічого не робить. Але якщо ми введемо «так», персонаж почне рухатися. Тобто він отримав відповідь «так». І тіло нашого циклу запустилося. Алгоритм виконується, і як ви бачите, персонаж рухається, а коли доходить до границі, відбивається, тобто всі команди виконуються. Переходимо далі. Останній тип алгоритмів, тобто останній тип циклів – це цикл з післяумовою. Так само залишимо йому можливість задавати нам питання, але змінимо саме питання. В кімнаті є м'яч? Якщо відповідь буде «так», то він буде нам говорити «треба йти до нього». І увага! Тут ми якраз бачимо, що на полі з'явився новий об'єкт – м'яч. Ми його зазначаємо як «об'єкт 2». І накладаємо таку умову. Наш алгоритм буде повторюватися, поки персонаж не доторкнеться до об'єкту 2. Тобто, якщо все правильно складено, як тільки персонаж дійде до м'яча і торкнеться його, він перестане рухатись. Перевіримо, чи все правильно. Отже, в кімнаті є м'яч? Так, треба йти до нього. І починається наш цикл. Персонаж рухається. Але як тільки він доторкнувся до м'яча, він зупинився. Тобто умова виконалася. Після того, як він торкнувся об'єкта 2, він перестав виконувати свої цикли. Тобто все у нас складено правильно. Отже, нагадаємо собі, ми з вами розібрали такі 4 типи циклів. Цикл, якому є команда «завжди», тобто безумовний.
цикли з лічильниками, тобто повторювати і кількість повторів. Далі, два трішки пов'язані між собою. Цикли з передумовою, тобто спочатку ми накладаємо умову, а потім виконується алгоритм повторення. І цикли з післяумовою. Спочатку запускаються алгоритми з повторенням, але після виконання цього повторення ми перевіряємо умову. Тобто після виконання перевіряємо, чи виконалася умова, чи не виконалась. Дуже все просто насправді. А тепер попрактикуємося самі. Зазвичай, коли ви були в школі, програма Scratch була на кожному комп'ютері. Не важко самому, звісно, її скачати і встановити на свій комп'ютер, якщо поруч є дорослі. Але якщо ви не бажаєте засмічувати свій комп'ютер, є дуже просте рішення. Зараз у нас іде епоха діджиталізації, а тому Scratch не обов'язково скачувати. Він є доступний в онлайн-середовищі. Якщо ви хочете просто попрактикуватися у Scratch, достатньо перейти за ось таким посиланням. scratch.meet.edu. Думаю, зрозуміло, що edu – це скорочення від англійського слова education, адже всі ми навчаємося щодня. І тоді прямо у вашому браузері буде доступне середовище Scratch. Тому ви зможете всі цикли, які ми сьогодні з вами розібрали, повністю пройти самі. А також самі спробувати створити власні цикли. Адже пам'ятаємо, що програмування в середовищі Scratch дозволяє нам зробити багато всього. І створити власні ігри, і власні мультфільми. Тобто ви можете одразу на себе приміряти ролі і мультиплікаторів, і розробників ігор. Ну а я на цьому буду потрошки закінчувати. Сподіваюся, що на карантині у вас все зараз добре, і уроки не є для вас дуже складними. Адже навчання має бути завжди в задоволення. Нагадую, що зараз у нас з вами був урок на тему алгоритми з повтореннями. Ну а на наступних уроках ми з вами вже будемо вчити алгоритми з розгалуженнями, а також використання всіх цих алгоритмів, тобто всіх трьох, і лінійних, і з повтореннями, і з розгалуженнями у середовищі Scratch. Тобто ми навчимося комбінувати ці алгоритми між собою. До нових зустрічей!